Ну, я правда, в принципі, жив ялинці перевагу, але ну, якось мені жалко було вживу ялинку спробувати. Вона все-таки 100 років десь стояла, щоб її зрубали. Жива? Жива, навірно. Ну, бо вона красивіша, ніж штучна, вона не така красива, як жива. Жива. Ситуація зараз така, що дерево не варто вирубувати, як наші штучні. Ясно? Можу. Ну, знаєш, знаєте, дитинство, живе дерево, а штучне. То не то. Живе і живе. Вони лишаться в час цим самим. Штучному. Я живу. А за штучне? Думаю, що цей запах новорічний, новорічний ялинки, особливо сосни. Знаєте, що по фаху еколог, от, і логічно би було сказати, що варто би було надати перевагу штучному, але ж в мене все-таки перевага натуральній ялинці, котра несе радість, аромат, і я думаю, що дуже багато є господарників, котрі варто зайнятися цією проблемою вирощування ялинок, тому що штучна ялинка не завжди безпечна ялинка.